Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 70-й день героїчного протистояння українців російській агресії. Рашисти не припиняють спроб прорвати нашу оборону, але українські захисники руйнують їхні плани на багатьох напрямках. Про головне на цю годину – далі у випуску. Українські військові мужньо протистоять російським окупантам, тож ворог підло б'є по цивільних, атакуючи з повітря населені пункти Дніпропетровщини, що межують із зонами бойових дій. Сьогодні по обіді орки обстріляли з градів Великомихайлівську громаду Синельниківського району, повідомили у штабі оборони області. Поцілили по двох селах. Там пошкоджені кілька десятків житлових будинків, вибиті шибки в магазині, школі і дитсадку. Але люди не постраждали. Більшість місцевих мешканців виїхали з небезпечної території. Майже 100 боєприпасів знешкодили за 3 дні травня піротехніки Дніпропетровщини. Загалом з початку російської агресії на території області знищили майже 2000 вибухонебезпечних предметів. У ДСНС кажуть, на розмінування виїжджають щодня, найчастіше до прифронтових територій. Бо саме там, у Зеленодольській, Апостолівській, Великомихайлівській, Межівській громадах, після ворожих обстрілів виявляють небезпечні знахідки. Здебільшого це залишки заборонених касетних боєприпасів. Фахівці наголошують, касети детонують від найменшого дотику. Їх у жодному разі не можна брати до рук, переносити, кидати у воду чи багаття. Наразі через необережне поводження з боєприпасами загинули 5 мешканців області. Реактивні системи залпового торнадо С «Ураган і смерч» – це касетні елементи, які собою напоминають невелику циліндричну фігуру, там вокальна довжина може 12-15 см, в діаметрі, можливо, 3-5 см. Найбільше вибухонебезпечні предмети виявлялися в таких районах – це Криворізький район – 1110 одиниць та Синельківський район – 542 одиниці. Пильнуємо, бо прихильники руського міра поряд. В Апостоловому працівники СБУ та Нацполіції обшукали будинок уродженця Російської Федерації та його товариша з тимчасово окупованого Криму. Про це повідомив міський голова Апостолового Андрій Оса. Правоохоронці знайшли зброю, вибухівку та символіку Радянського Союзу. Навіщо чоловіки зібрали цей арсенал, з'ясує слідство. Поліція порушила кримінальне провадження, одного з фігурантів взяли під варту. А експоліціянту на Дніпропетровщині загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його судитимуть за наркоторгівлю. Слідчі встановили, чоловік вирощував коноплі на території свого домоволодіння. Для виготовлення наркотичних речовин чоловік обладнав спеціальне приміщення та придбав необхідне обладнання. Колишній правоохоронець самостійно виготовляв з рослин канабіс та розфасовував для подальшого збуту. При обшуках правоохоронці знайшли понад 3,5 кілограми готового товару. Наразі зловмисник під вартою. На Дніпропетровщині з початку війни в родинах переселенців народилося 112 дітей. Ще понад 300 жінок, які переїхали в область з інших регіонів при надії. Всі породілі отримують необхідну допомогу та знаходяться під медичним наглядом. Пологові будинки наші, пологові відділення також забезпечені всім необхідним для прийняття пологів, в тому числі і у підвальних приміщеннях, які обладнані для цього та забезпечені медикаментами, безперебійними джерелами живлення та всім, що необхідно, водою та всіми необхідними матеріалами. Один із закладів, куди можуть звертатися майбутні матусі – Центр сімейного здоров'я. Там спеціалісти ведуть прийом та консультують. Два фахівці надають психологічну допомогу. 26-річна Катерина евакуювалася з Добропілля Донецької області. У Дніпрі вже майже місяць. Чекає на поповнення найближчими днями. Переконана – буде син. Здесь мне очень нравится на самом деле, потому что если сравнивать наш роддом и здесь, поняла, что, наверное, мы даже и ехать никуда не будем дальше. Потому что здесь как бы, ну, услуги более квалифицированные и больше спектр сдачи анализов. Центр сімейного здоров'я працює в штатному режимі. Ми працюємо з 8 ранку до 16:00. Надається допомога в повному обсязі. Працюють спеціалісти, акушер-гінекологи, працює дитячий гінеколог, працюють психологи, уролог, сексопатолог, терапевт. Якщо необхідно, можливо, зробити УЗД органів малого тазу та інших органів, можливо, зробити кардіограму. Ведеться консультативний прийом вагітних жінок, надається їм допомога в повному обсязі.
Мерія Дніпра та міжнародна гуманітарна організація «Лікарі світу» підписали меморандум про співпрацю. Йдеться про допомогу місту, зокрема, комунальним медичним закладам. Спільнота вже співпрацює з двома місцевими лікарнями і поставляє медобладнання, витратні матеріали та ліки. Зараз працюють над створенням мобільної бригади, яка курсуватиме містом. Зокрема, медики надаватимуть і психологічну допомогу. Помощь, которую мы оказываем, она очень важна, особенно сейчас, в тяжелых условиях. Компонент психологической поддержки, он необходим многим людям справиться с этими тяжелыми временами. Поэтому то, что мы делаем, мы видим, насколько это эффективно помогает. Мы сподіваємо, що в такий тяжкий час така допомога буде дуже своєчасною, дуже потрібною для нас і дуже корисною. Ми дуже вдячні всім нашим партнерам, ми дуже вдячні організації «Лікарі світу», ми вдячні всім волонтерам, які допомагають нам в цей час, і ми готові приймати будь-яку допомогу. Можуть теж піти за російським кораблем. З українських аптек можуть зникнути ліки російського та білоруського виробництва. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада в першому читанні. За законопроєктом у держреєстрації відмовлять або скасують реєстраційне посвідчення, якщо лікарські засоби виготовляють на території держави-агресора – Росії чи Білорусі. Крім того, на період воєнного стану в Україні Кабмін за поданням МОЗ може тимчасово спинити експорт медпрепаратів, якщо потреби національної системи охорони здоров'я не забезпечені в повному обсязі. Був патріотом своєї країни. У селищі Миколаївка, що на Дніпропетровщині, провели в останню путь героя, захисника України, старшого сержанта ЗСУ Юрія Ковбасу. Йому було 59 років, загинув від рук російських окупантів. Життя він віддав за свободу та незалежність нашої держави. Вічна слава і пам'ять. Як прощалися з хоробрим солдатом – далі. У селищі Миколаївка провели в останню путь військовослужбовця, танкіста, люблячого батька, чоловіка та сина. 59-річного кам'янчанина Юрія Ковбасу. Починаючи з липня 2021-го, він проходив службу в лавах Збройних сил України. І з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не роздумуючи, пішов захищати свою батьківщину. Загинув Юрій на передовій 25 квітня 2022 року, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. У нього залишилась дружина та троє дітей. Ті й досі не можуть повірити, що Юрія більше немає з ними. Згадують, він завжди прагнув дати дітям тільки найкраще. Перший раз він пішов у 17-ту танкову бригаду, це сталося в 16-му році. Він дивився з 14-го те, що там стається, і сказав, що не мають гинути молоді хлопці. А я вже виріс на той час, і сестра вже вирісла. Він казав, ще трошки, саме менше підросте, каже, і я піду. А вони хай сім'ї роблять. І це в нього кипіло, і в 16-му сказав, все, йду. Його як не відмовляй, що в нього вже, як кажуть, роки там, 5-10. Він казав, ні, я ще фору дам молодим. Прощалися з героєм, не стримуючи сліз, друзі, родичі, колеги та земляки Юрія. Згадують про нього, як про людину, яка завжди всіх підтримувала. Кажуть, хай там що, він ніколи не опускав руки. Завжди говорив, що він патріот. Це було на протяжении всей жизни. Он очень любил Украину, он очень любил наш город. Когда он служил, мы с ним созванивались каждый день. Каждый день он меня спрашивал, как там наш Днепродзержинск. Приедет Днепродзержинск, все будет хорошо. Просто таких людей, не знаю, очень редко рожают наша земля. Поэтому светлая ему память, мы все его помним. За декілька місяців Юрій відсвяткував би своє 60-річчя, та доля розпорядилася по-іншому. Все своє життя, кажуть його друзі, він завжди займався спортом та прищеплював цю любов молоді. Для цього навіть відкривав спортивні зали. Він мені допомагав, я йому допомагав, знаєте, як друзі. Він був такою гарною людиною. З ним можна було поспілкуватися на різні теми. Він як старший наставник давав поради життєві.
Ну, так сталося, що війна забирає кращих людей. Панахида за загиблим воїном пройшла в козацькій церкві Пресвятої Покрови у Кам'янському. Поховали його поруч з батьком, як він і заповідав. Родина звернулася до військомату. Військомат надав їм посильну допомогу на рівні Кам'янської громади, тому що він проживав Кам'янській громаді. Організацію поховання взяв на себе військомат з усіма урочистостями. Герої не вмирають. Пам'ять про них житиме вічно у дітях, онуках та майбутніх поколіннях. Пам'ятаємо кожного захисника, тих, хто віддав своє життя за свободу України. Вічна слава героям. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».Сердечна турбота про військових. Студентки університету третього віку шиють білизну та передають захисникам на фронт. За 2 місяці війни благодійниці власноруч виготовили понад 1500 одиниць одягу. З яким теплом та піклуванням створюють спідні для військових? Дивіться далі. Ось так згуртовано студентки університету третього віку шиють білизну для захисників. З першого дня війни активістки вирішили, мають бути корисними в тилу. Знесли ткані, у нас було багато тканів. Ми це все знесли і почали, принесли викройку. Нічого ніхто не заканчував, ніякого швейного заведення, а просто від свого уміння ми розкроїли ці всі ткані і почали це все виконувати. Спідня білизна, шкарпетки, подушки та постіль. За 2 місяці війни слухачки університету виготовили понад 1500 виробів. Усе власними руками. Долучалася до роботи Ніна Іванівна. Їй 88 років. Однак думки про те, що її допомогу потребують захисники, додають сил. Особливо мені, звісно, не хочеться, щоб наші воїни були живі, були здорові, щоб їм і сил знаходилося від того, що ми о них заботимося, що ми теж їм хочемо допомогти. Внесок у добру справу зробила і Валентина Іванівна. За час війни встигла пошити вже 200 одиниць спідньої, сотню рукавиць та понад 25 подушок. І це ще не край, каже, кожен виріб шиє з молитвами. Ми молимося і благаємо: Господи, допоможи нашим воїнам повернутися додому живими, здоровими і з перемогою. Ми чи можемо тут в тилу допомагаємо їм. Храни їх, Господь, хай буде мир. Військові кажуть, відчувають турботу жіночок, і така допомога гріє і тіло, і душу. Те, що шиють бабусі, воно потрібне. Точно, бо, допустимо, подушечки маленькі, спати в спальнику, і треба під голову таке щось класти, щоб шия відпочивала. Окрім одягу та подушок, золоті студентки допомагають харчами, збирають найнеобхідніші продукти та приносять консервацію. Усе це через волонтерів передають на фронт. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Завдяки нашим захисникам посівна на Дніпропетровщині в розпалі, кажуть фермери. Насіння та пальне є. Зараз вони завершують сіяти ранні ярі культури – пшеницю, ячмінь, горох, овес, ріпак. А Новомосковщина та Нікопольщина вже впорались з цим завданням. Пшениці вкинули в землю в 1,5 рази більше від запланованого. Аграрії зазначають, весна цьогоріч затяжна, проте вони вкладаються в терміни. Сприяли цьому і квітневі опади. Їх випало у 1,5 рази більше за норму. Тому там, де є можливість працювати у 2 зміни, у поле виходять і вдень, і вночі. Посів ранніх зернових на фініші, і сільгоспвиробники взялися за пізні ярі культури – соняшник та кукурудзу. Завершити посівну планують до кінця травня. У ґрунті достатньо вологи. На сьогоднішній день це приблизно 160-180 мм і значно більше, ніж середньобатарічні показники. Що торкається зими пшениці, хотілося б сказати, що в основному посіви зими пшениці знаходяться в області в доброму та задовільному стані. Уже на сьогоднішній день ми спостерігаємо вихід трубки, особливо ранніх і оптимальних сроків сівби.
озимою пшеницею. Ну і здійснюються всі заходи щодо захисту рослин. Температура не дозволяла раніше розпочинати сіяти широкорядні культури пізні, такі як кукурузу, соняшник. Зараз вже практично кукурузу ми посіяли десь на 50%, але ж залишився соняшник. Ну, як ви знаєте, я думаю, що всі аграрії знають, що соняшник можна сіяти до кінця травня місяця, можливо, навіть пізні посіви будуть ще краще, ніж ті, які ми могли раніше посіяти. Спочатку онлайн-проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя», потім концерт для захисників, а тепер ще й українська аудіоказка. Дніпровський академічний театр драми та комедії тримає культурний фронт боротьби за перемогу. У «Драмі.ком» з перших днів війни розміщувався волонтерський пункт. Всі актори та адміністрація допомагали переносити, фасувати та завантажувати гуманітарку для захисників та переселенців. Паралельно займалися творчістю. Записували вірші українських кобзарів. Відео збирали десятки тисяч переглядів. А нещодавно відбулася перша зустріч з глядачами після тривалої перерви. Для українських захисників дали концерт. Ми, так би мовити, кинули клич, хто є, давайте об'єднуватись. І актори Луганського обласного театру з міста Сєвєродонецька, вони тут, в Дніпрі, в них музичний театр. І в Сумі вийшов чудовий концерт, тому що наші актори з драматичні монологи, їх актори – це спів. І родзинкою ще був Григорій Чайка, це гітарист, музикант гурту «Океан Ельзи». Процеси зміни, вони є. Ми їх, скажімо так, як хвилю підхоплюємо і рухаємося разом з країною, зі світом, да, разом з країною, зі світом до змін. І перекладаємо, і репетируємо, і нові прем'єри обговорюємо. Привид Києва на столичних вулицях. Міні-скульптура, присвячена українським льотчикам, з'явиться невдовзі завдяки мистецькому проєкту «Шукай». Поки що фігурка у процесі створення. Скульптори виліпили пластилінову форму. Учасники проєкту зазначають, де саме та коли встановлять скульптуру – невідомо. Однак обіцяють не затягувати. Нагадаємо, привид Києва – це збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ. Вони захищають небо столиці, раптово з'являючись там, де їх не чекають. Цими героями захоплюються українці та бояться вороги. Все буде Україна. Спільнота «Енергоатом Джуніор», що започаткувала одноіменний онлайн-конкурс, отримала вже десятки робіт з різних куточків України. Головна умова – бути патріотом та висловити свою громадянську позицію через творчість. Діти та підлітки пишуть вірші, співають, грають на музичних інструментах, танцюють та малюють. Організатори кажуть, жанр неважливий. Головне – сказати «Все буде Україна» і «Війна нам не потрібна». Конкурс безстроковий. Свої роботи можна надсилати на емейл, він зараз на ваших екранах. З творчістю маленьких українців можна ознайомитися на сторінці «Енергоатом Джуніор» у Фейсбук. Радянщина у минулому. У Дніпрі продовжують демонтаж пам'ятних знаків доби СРСР. Цього тижня у місті забанили з десяток. Радянські символи, кажуть історики, це своєрідні маяки, що притягують руський мір. Тому таким ліпнинам бій. Як падають пам'ятники, бачили наші журналісти. Ось так очищують Дніпро від символів руського міра. Це паластела з написом «Площа Жукова». Згадка про радянського маршала-м'ясника Георгія Жукова стояла роками на бульварі Слави. Цікаво, що площі на його честь у Дніпрі ніколи не було. У міськраді кажуть, зараз зносять ті об'єкти, які свого часу не потрапили під декомунізацію. Ми маємо прибирати такі символи, щоб вже не було повернення, бо повномасштабна війна – це достатня точка неповернення, і це треба було зробити ще в 2014 році. Тим часом на вулиці Титова вже кілька днів демонтують бетонні ліпнини з радянською символікою. Зі стін будинків познімали серпи, молоти та червоні зірки. На даний момент ми производимо демонтаж ліпнини, яку ви наблюдаєте, силами вишки, а також одним молотком
ну и нашими сотрудниками, потому что есть аварийные участки, которые могут отпасть. Трудность связана с тем, что отлетают осколки, и для того, чтобы не повредить ни стекла, ни, может быть, даже попасть на проходящих людей, мы стараемся делать это как можно аккуратнее. А ось на цій цегляній стіні наказ Сталіна маршалу Малиновському. У Дніпрі у парку Глоби це добро стоїть ще з 60-х років. Пам'ятний знак, кажуть історики, ніяк не пов'язаний з подіями Другої світової та загиблими. Ніяк не увічнює їхню пам'ять. А тому сам наказ не несе культурної цінності. Пам'ять у нас в місті зберігається у братських могилах цих загиблих воїнів. У нас їх в місті більше 100. Тому пам'ять має бути там, де ті воїни, які загинули за війну, а не просто накази одного керуючого. Всі демонтовані пам'ятники, стели та бюсти передають на спеціальний склад для зберігання. А згодом у Дніпрі мають намір створити музей-парк тоталітарного режиму. Чищать треба від цього всього гною, треба очищати, щоб йшли ми тут і не бачили. Щось друге давайте в основі поставити, щось таке, що для серця буде приємніше. За травень у Дніпрі відправили в минувшину понад 10 радянських символів. А загалом у місті з 2014 року декомунізували майже сотню елементів есересерівської спадщини. Лада Донець, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Відновлення клумб до ремонту доріг. У Кам'янському триває весняний благоустрій. Робота кипить по всьому місту. Окрім парків та скверів, комунальники приводять до ладу території біля лікарень, у бабіч трамвайних шляхів та коло цвинтарів. Детальніше в наступному сюжеті. Чепурять Кам'янське повним ходом. Озеленюють парки та сквери. Клумби засаджують квітами. Оновлюють і дитячі майданчики. Комунальники фарбують тут гойдалки та лави. Замінюють огорожі та лагодять спортивне знаряддя. З приходом тепла чимало кам'янчан та гостей міста приходять саме на спортивні майданчики. Працюємо для того, щоб створити умови як для мешканців міста, так і для переселенців. На сьогоднішній день в нашому місті мешкає вже понад 13 тисяч переселенців, з яких 4 тисячі – це діти. Тобто ми повинні створити для людей можливість якось відволікатись від цієї тяжкої ситуації, для того, щоб люди могли переключатись і фізично займаючись на наших спорткомплексах, а також ходити в парки, сквер, для того, щоб люди мали можливість також і розумом періодично відпочивати. Ремонтують у місті й дороги, а там, де перехід через лівобережний канал, оновлюють пішохідні зони. Не залишили поза увагою і медзаклади. Тут вже розпочалася велика толока. Наразі триває покос трави, тому що погода вже дозволяє це робити. Ми намагаємося тримати в чистоті наші території наших лікувальних закладів, щоб це відповідало, скажімо так, всім санітарним нормам і мало красивий естетичний вигляд. Наводять лад у рідному місті і транспортники. Кажуть, уже все прибрали і замили, та роботи ще вистачить. Кипить робота на під'їздах до цвинтарів. Тут комунальники ліквідовують стихійні звалища. Цьогоріч у планах прибрати понад 80 таких смітників. Прочищають і зливові каналізації в середмісті. Промиваємо колектор, підземний колектор промиваємо діаметром 500 мм. Вот под дорогой и пошло, а там у нас идет коллектор основной, там 1200 миллиметров, туда сливаются все стоки, потому что это самый тяжелый участок в городе, у него Радуга. На сегодняшний день мы заканчиваем, я могу гарантировать, что ливневая система на этом участке промыта вся. Вона вся робоча. А один із підземних переходів перетворили на бомбосховище. Тепер тут є лави та під'єднана електрика. Незважаючи на воєнний стан, у Кам'янському працюють всі установи та підприємства. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Життя перемагає, тож поступово відроджується і зруйнований орками ландшафтний добропарк під Києвом. Про це йдеться на сторінці парку у Фейсбук. Орки повністю знищили головний будинок, транспорт та техніку. Постраждали й інші будівлі. Рашисти поцупили навіть садові інструменти. Але зараз парк повертається до життя. Наразі його територію розміновують сапери, а навколо серед уламків ракет квітнуть тюльпани. Керівництво дендропарку, що відкрився лише 2 роки тому, зазначає, на щастя, персонал живий та в безпеці. Тож поступово вони разом відновлять його красу і він знов стане одним з улюблених місць відпочинку та яскравою фотозоною.
Три золота, одне срібло та чотири бронзи – це досягнення дніпровських спортсменів у другий змагальний день на Дефлімпійських іграх у Бразилії. Золоту медаль отримала дзюдоїстка Анна Шостак. Перше місце з карате та куміте виборола Марина Губанова. На дистанції 200 метрів на спині здобув наш плавець Владислав Кремляков. Срібло з карате та куміте – у В'ячеслава Новікова. Бронзу із дзюдо завоювали Дмитро Шеретов та Катерина Авдеєва. І ще дві бронзові медалі з плавання на 100-метрівці батерфляєм та в жіночій естафеті 4x100 вільним стилем отримала Аніта Махник. Загалом національна дефлімпійська збірна у другий день змагань здобула 16 медалей, 6 нагород у карате, 5 медалей у плаванні та 5 у дзюдо. На Україні! Герої слава! І корисна інформація наостанок. Сьогодні в усьому світі відзначається День зоряних воєн. Цього дня люди переодягаються в костюми героїв, слухають саундтреки та переглядають улюблені епізоди саги. Серед українців теж є любителі фільму, які зараз борються не з клонами, а з іншим злом – російськими окупантами. Тож продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Це не просто, але разом ми непереборна сила. Все буде Україна!